року кількість мешканців Криму було незаконно виселено з анексованого півострова і чи складно розслідувати такі справи? Книги, що говорять, в чому унікальність проєкту для людей з вадами зору? Чи набуває популярності вулична музика і чи цікаво працювати артистам в цьому жанрі? Про ці важливі та актуальні теми продовж години прямого ефіру. Це програма «Важливо про». Вітаю вас! Нагадую, що працюємо з вами у прямому ефірі. До нашої студії можна телефонувати за номером 0800 50 13 66 і ставити ті запитання, які цікавлять саме вас щодо тих тем, які ми вже сьогодні проанонсували. Розпочинаємо нашу програму. Вітаємо першого гостя. Це Роман Мартиновський, експерт громадської організації «Регіональний центр прав людини». І будемо говорити зараз про таку важливу тему, яка стосується незаконних виселень з Криму за часи анексії. Сьогодні разом з колегами і з прокуратурою Криму ви провели прес-конференції, на якій піднімали ці питання. І, власне, для чого це робити зараз і що важливого відбувається на цьому полі, ми будемо з вами говорити. І, перш за все, цікаво, звісно, якого масштабу набувається проблема, наскільки таких випадків зараз трапляється, чи більше, чи ні, чи це все ж таки основна тенденція відразу після анексії була? Доброго дня всім. Я хочу сказати, що ми вже відмічали це неодноразово, що наша зацікавленість до цієї теми була пов'язана саме з тим, що ми побачили певну системність у тому, що відбувається, і широкомасштабність. Системність і широкомасштабність є ознаками злочину проти людяності відповідно до Римського статуту Міжнародного кримінального суду. І після того, як ми провели своє дослідження, ми переконалися в тому, що дійсно ця проблема має ознаки і системності, і широкомасштабності. Оскільки загалом кількість справ, у яких розглядалось питання, пов'язане із порушенням міграційних правил або із іншими питаннями, які передбачають можливість видворення з території Криму, вона складає 9538 справ протягом періоду з липня 2014 до травня 2018 року. Але там є певна диференціація в цих справах. Так, у цих ці 9 тисяч, більше 9,5 тисяч рішень, це не всі рішення про видворення, звичайно. Це рішення, деякі мали такий загальний процесуальний характер, як то, наприклад, справа передавалась до іншого суду за підсудністю, або справа закінчувалось тим, що суд приймав рішення про закриття справи, або суд повертав матеріали адміністративної справи, адміністративний протокол повертав особі, яка його склала, ну, коли протокол мав якісь певні недоліки. А загалом кількість справ, у яких вже вирішувалось питання стосовно саме призначення покарання, вона складає десь близько 8,5-8700 справ. Із цієї загальної кількості справ нам не вдалося вивчити матеріали лише 2700, близько 2700 справ. Всі інші справи нами були вивчені, ми знаємо, яка міра покарання там була обрана, і знаємо, що у 2425 чоловік було видворено з території Криму. Це громадяни України виключно, чи це громадяни також інших країн? Це громадяни України. Чотири особи без громадянства і громадяни ще 37 країн. З них яка частина все ж таки громадян України виключно? Громадяни України складають майже половину, 1018 чоловік. Чи було пов'язано, принаймні, бодай частина цих справ, наприклад, з початком анексії, так, коли громадяни України, наприклад, не отримували російський паспорт і російське громадянство? Насправді це складна ситуація. Чому? Тому що якимось певним чином пов'язувати оці видворення із тим, що люди не отримують паспорти, ми не можемо. Видворяли в основному тих людей, у яких не було підтвердження того, що вони були зареєстровані на території Криму на момент анексії. Оці люди, які не мали реєстрації на момент анексії, стосовно них, як правило, приймались такі рішення. Коли ж поставало, наприклад, питання у суді і особа
надавала докази того, що вона звернулася до суду за встановленням факту проживання на території Криму на момент анексії, і надавала докази того, що вона має намір отримати російський паспорт. А звичайно, в цих ситуаціях здебільшого, але не завжди, суди приймали рішення про обмеження штрафом 2 або там 3 тисячі рублів і надавали можливість такій людині отримати російський паспорт і узаконити таким чином своє перебування на території Криму з точки зору російського законодавства. Тобто мова йде про тих громадян України, власне, так? І ми зараз не кажемо про тих, які обрали все ж таки російське громадянство, а просто які мешкали на території Криму, але не мали там відповідної реєстрації. Так. І мова йде про тих осіб, які відмовились у встановлений строк, той, який там був відведений протягом місяця, а насправді цей термін був ще менше, ті особи, які відмовились офіційно отримувати російське громадянство, російський паспорт, і мали на руках підтверджувальні документи, і вони не змогли за якихось причин оформити або дозвіл на тимчасове проживання, або дозвіл на проживання на цій території. Чи можемо говорити також про мотиви такого ставлення до громадян України, наприклад, пов'язані з політичною діяльністю чи висловленням своєї громадянської позиції? Чи тут йдеться виключно про такі адміністративні терміни, адміністративні справи і адміністративні начебто порушення? Ну, я б назвав основні причини, мотиви, можливо, дій Російської Федерації. Це перше, довести ще раз усім і собі в першу чергу, що Крим – це територія Російської Федерації, і на території Криму Російська Федерація буде вчиняти таким чином, як вона вважає це за потрібне, і буде виконувати своє власне законодавство будь-що. Це перше. Друге – це те, що вони таким чином зачищають цю територію і готують її до заселення власним населенням, яке є більш лояльним, або, точніше сказати, просто є лояльним до цієї влади. І третій мотив – це те, що ви казали, це певні політичні погляди людей можуть також стати підставою для видвернення цієї території. Є конкретні приклади, я їх вже неодноразово наводив. Це, наприклад, справа Недіма Халілова, який у Сімферопольському суді свого часу піднімав питання про оскарження дій російської влади, зокрема Путіна, і вимагав визнання статусу корінного народу за кримсько-татарським народом. За кілька місяців після цього його, власне, було видворено з цієї території, незважаючи на те, що в Криму він перебував з 1986 року, а постійно проживав там з 1991 року. Він з сім'ї кримських татар, яких в 1944 році було депортовано з території Криму. Угу. І, до речі, чи важливо, щоб такі випадки фіксувалися національними правоохоронними органами і розслідувалися? Ну, безумовно, всі випадки, які стосуються порушення прав людей, в першу чергу, всі випадки, які стосуються ситуації, коли може йти мова про кримінальне правопорушення. Всі випадки, коли йде мова про воєнні злочини, вони всі повинні фіксуватися. В цьому задача не лише національних правоохоронних органів, а й правозахисних організацій, які опікуються правами людини на цій території. І, власне, ви так само фіксуєте такі випадки, ну, виходячи, звісно, з тієї кількості, про яку ми говоримо. І наскільки взагалі охоче такі громадяни йдуть на співпрацю? Звичайно, тема відповідальності, тема покарання за грубе порушення прав людини – це була одна з головних тем нашого дослідження. І, власне, це було основним мотивом для того, що ми взяли за це дослідження. Що стосується співпраці з людьми, яких видворяють, ну, це досить складний такий… Як сказати, це досить складний, не хочу вживати слово контингент, але це досить складні все ж таки люди. Чому? Тому що величезна кількість з них покинули цю територію під страхом того, що вони будуть притягнути до кримінальної відповідальності, наприклад, там за тероризм або за зберігання наркотиків і так далі. Фактично, влада шантажує їх цим і змушує їх погодитись на контрольований самостійний так званий виїзд з цієї території.
території. Звичайно, коли людина вже опиняється тут, на території материкової України, в неї залишається цей страх. По-перше, вона вже видворена з цієї території. Зв'язки з територією вже розірвані. Людина розуміє, що протягом найближчих кількох років точно відновити їх неможливо. І навіть сподівання на те, що, наприклад, Європейський суд з прав людини чи комітет ООН з прав людини визнає в цій ситуації порушення прав людини і, можливо, все ж таки Російська Федерація змушена буде визнати незаконним хоча б заборону на в'їзд на цю територію, навіть це не стримує людей, тому що вони розуміють, що розгляд цих справ у Європейському суді, у комітеті ООН триває роками. Власне, за цей час взагалі п'ятирічний строк, який обмеження на в'їзд на територію Криму, який вводиться, він може закінчитися. Друге, це те, що у людей залишаються родичі на цій території, знайомі, близькі, мотив. І страх за те, що буде з цими людьми, які залишаються на цій території, також стримує людей від звернення до правоохоронних органів, до правозахисних організацій. Ви вже трошки сказали про те, що є перспектива розгляду таких справ у європейських судах, так, ну, взагалі в міжнародних судах, але це, звісно, тривалий час, і, тобто, не всі можуть на це піти, так? Угу. Але все ж таки, яка відповідальність може бути встановлена у випадку, якщо такі справи будуть розглядатися у судах міжнародних? Все залежить від конкретної справи. У майже усіх справах мова може йти про порушення права на свободу пересування або про заборону видворення громадян з території країни громадянами, якою вони є. Це такий загальний контекст. А в кожній конкретній справі мова може йти, наприклад, ще й про порушення статті 8 конвенції «Право на повагу до приватного сімейного життя». Коли, наприклад, людину видворяють з території Криму, в неї там залишається дружина, чоловік, батько чи мати, чи діти. Тобто, коли руйнуються фактично сімейні зв'язки. І такі випадки є? Безумовно, є. Ми фіксуємо всі ці випадки. Є випадки, коли і таких людей ми ідентифікували, поки що ми ідентифікували 163 такі особи, які до того, як бути видвореними з території Криму, вони поміщались до центрів тимчасового тримання іноземних громадян і осіб без громадянства. І були випадки, як, наприклад, знову ж таки зі згадуваним мною Недимом Халіловим, коли особа там утримувалась півтора року у цих центрах. А це фактично місця позбавлення волі, оскільки людина не може вільно покинути ці місця. Там є певний режим. Людина, яка туди перебуває, вона фотографується, дактилоскопується, на неї заводиться там спеціальна справа і так далі. І ми знаємо про умови тримання, наприклад. І умови тримання там не найкращі, скажімо так. Хоча за останні років 5-6 вони дещо покращилися, але все ж таки це не звичайні умови, це не готель і навіть не хостел. Ну і ми знаємо так, що ставлення персоналу цих закладів теж може бути специфічним до всіх категорій затриманих осіб, але до таких в тому числі. Ну, не можна забувати те, що між нашими країнами існує конфлікт. І в цій ситуації бути на території держави, яка окупує частину території твоєї держави, це вже некомфортно. А особливо некомфортно бути в закладі, який ти не можеш покинути, і де ти цілковито залежиш від адміністрації цього закладу. Зараз з нами на прямому телефонному зв'язку перебуває Вікторія Морозова, прокурор прокуратури Автономної Республіки Крим. Пані Вікторія, чи чуєте ви нас? Так, добрий день, чую. Деякі питання теж хотіли би з вами уточнити. Наприклад, пан Роман називав сьогодні певні цифри, так, якими володіють на сьогоднішній день правозахисні організації. Я хотіла запитати, про яку цифру таких порушень відомо саме вам, які вчинялися щодо громадян України? Дякую за можливість освятити ці злочинні дії Російської Федерації щодо наших громадян та іноземців, які перебували на тимчасово окупованій території цього острова Крим. Наразі прокуратурою здійснюється кримінальне провадження за фактами вчинення у Криму воєнних злочинів з боку представників окупаційної влади. І один з таких воєнних злочинів, який прямо заборонений Женевською конвенцією статтею 49, стосується фактично незаконного видворення, переміщення наших громадян з тимчасово окупованої території півострова Крим.
Перше, що стосується видворення. Завдяки співпраці громадським організаціям, тут окремо подяка Роману Юрійовичу за той моніторинг, який вони здійснюють. Наразі в межах кримінального провадження ми можемо говорити про встановлення особи 235 громадян. Дуже важливо отримувати свідчення та у кримінальному провадженні. Ви вже підіймали питання про певні особливості, нюанси, які пов'язані зі співпрацею з такими громадянами, їх побоювання, їх страхи. Безумовно, це проблема, яка стосується і здійснення кримінального провадження, і збору необхідної доказової бази для того, щоб ми могли звертатися до національних судів з метою притягнення до відповідальності винних осіб, а також направляти відповідну інформацію для до Міжнародного кримінального суду, який вже буде безпосередньо надавати оцінку на міжнародному рівні. І, до речі, ви згадали про те, що такого роду злочини є воєнними. Що це означає в контексті відповідальності? З точки зору кваліфікації, у нас є стаття 438 Кримінального кодексу України. Ця стаття стосується порушення законів та звичаїв війни. Сам факт наявності міжнародного збройного конфлікту, а також факт окупації території півострова Крим Російською Федерацією, він підтверджений не тільки на національному рівні, а передусім на міжнародному рівні. Тут мова йде передусім про резолюції Генеральної асамблеї ООН, резолюції Ради Європи, а також ми можемо чітко прослідковувати в оцінках прокурора Міжнародного кримінального суду щорічних, які надаються Офісом прокурора Міжнародного кримінального суду щорічно, де там чітко вказано і факт окупації, і факт здійснення міжнародного збройного конфлікту. В таких випадках діє законодавство про воєнні злочини або про питання міжнародного гуманітарного права іншою мовою. Тому в даному випадку ми керуємося статтею 438 Кримінального кодексу і Женевською конвенцією, а четвертою, інша її назва, більш офіційна, це Конвенція про захист цивільного населення під час війни. А до речі, що стосується безпосередньо з розслідуванням, чи складно у таких справах збирати саме доказову базу і матеріали? З точки зору складнощів, тут ви основну складність вже назвали. Річ у тому, що питання встановлення фактів, безумовно, це певний моніторинг, це кропітка робота і знов таки подяка громадським організаціям, регіонального центру справ людини. Але наступний етап – це етап вже безпосередньо отримання показань цих осіб. І саме ці показання як для нашого національного законодавства, національного поля, так і для міжнародних судових інстанцій важливі. І та ситуація встановлення зворотнього зв'язку, контакту з такими особами, їх побоювання – вони дійсно впливають, але в будь-якому випадку сам факт масових і систематичних злочинів Російської Федерації, які стосуються випадку видворень наших громадян, він встановлюється, і в ті необхідні доказові свідчення, які необхідні для того, щоб притягнути винних осіб до відповідальності, будуть зібрані і направлені до Міжнародного кримінального суду, а також будуть підлягати розгляду на національних судових інстанціях. До речі, ті громадяни, які готові свідчити, куди вони можуть звернутися? Дякую вам за те, що ви звернули увагу на це питання. Користуючись нагодою, хотілося б звернутися до громадян, які, по-перше, були видворені за рішенням окупаційних судів, в незалежності від того, чи це було рішення стосувалося самостійного контрольованого виїзду, або вони вже, скажімо так, примусово фактично були видворені з поміщенням до відповідних закладів для нелегальних, так званих нелегальних мігрантів на території Російської Федерації. Ми попросимо цих осіб до нас звертатися, ми просимо також звертатися осіб, які були переміщені з території півострова Крим для відбування покарання на територію Російської Федерації, або для перебування під вартою на території Російської Федерації, родичів таких осіб. Ви можете звертатися до нас за телефоном гарячої лінії у Києві, код Києва 044
телефон 596-73-57. Також у нас працює онлайн-скайп-зв'язок, логін прокуратура Автономної Республіки Крим. Ви можете безпосередньо телефонувати або писати. Також у нас є безпосередня електронна адреса для надсилання нам звернення електронною поштою. Крім того, ви можете звертатися за місцем знаходження прокуратури Автономної Республіки Крим у місті Києві, вулиця Ділова, 24, до правоохоронних органів безпосередньо Головного управління Служби безпеки в Автономній Республіці Крим, яка знаходиться у місті Херсоні. Всі необхідні дані по місцю знаходження, вони є офіційними на сайтах як і прокуратури Автономної Республіки Крим, так і підрозділу Служби безпеки України в Автономній Республіці Крим. Ми дякуємо вам за включення. Чи ви хотіли ще щось додати? Ще раз хочу зауважити, що так, нам дуже важливо зворотній зв'язок з нашими громадянами, чиї права були порушені. І це наша спільна справа в притягненні до відповідальності осіб, які винні в ситуації, яка пов'язана з самим фактом окупації півострова Крим і з порушенням прав наших громадян. Дякуємо. Вікторія Мозгова, прокурор прокуратури Автономної Республіки Крим, була з нами на прямому телефонному зв'язку. Дякуємо за включення і за інформацію, якою ви поділилися. І Роман Мартиновський в нашій студії. Також можна звертатися так громадянам, які мають певні свідчення, певну інформацію, і до правозахисних організацій, зокрема до вашої так само. Так, я хотів сказати, що не тільки до нашої організації, якщо людина перебуває на території не в Києві, а на іншій території, і там є якась громадська організація, до якої можна звернутися, вони можуть звертатись до цих громадських організацій. Я думаю, що кінець кінцем все одно спільними зусиллями громадських організацій ця людина таки дійде до прокуратури Криму і дасть свої свідчення. І це важливо робити як для національної судової системи, для національних вироків, так і для міжнародних інстанцій. Про це теж потрібно пам'ятати. Так, безумовно. Дякуємо вам за розмову. Роман Мартиновський, експерт громадської організації «Регіональний центр прав людини», був гостем нашої студії прямого ефіру програми «Важливо про». Зараз ми перервемося на анонси, після чого повернемося до цієї студії вже з новою гостею. Дочекайтеся.